Вам хай служить. Дякую. Машина. Да, документи, документи, ключі від машини. Будь ласка, все. Дякую. Хай служить. Да. Разом до перемоги. Волонтери передали карету швидкої допомоги до медичного закладу. Директор Хмельницької центральної районної лікарні Олександр Польовий каже, для перевезення лежачих хворих лікувальний заклад автомобіля не мав. Лежачих хворих доставляла станція швидкої допомоги. А автомобіль такий, щоб хворий міг сидіти, у нас є. Автомобіль для лежачих хворих нам досить на даний час актуальний. Возити хворих на консультації, на додаткові обстеження, тим більше, що зараз лікарня приймає військовопоранених з фронту. Автомобільний парк лікувального закладу застарів, говорить завідуючий господарством Хмельницької центральної районної лікарні Олександр Коваленко. Це буде самий новий автомобіль, який в нас є. Бо в нас автомобілі практично 80-х і 90-х років прошлого століття. Є в нас ГАЗ-52, от, є в нас УАЗ-Буханка такий, що вже, як кажуть, ну, на ладан дишить. Є саме така більш нова машина, це Опель Комбо, маленький такий автомобіль. І Тойота, який вже теж років так з 25-30. УАЗ-452 – найстарша машина в автомобільному парку лікарні. Їй вже 35 років. Цією автівкою вивозили поранених на Донецькому напрямку, розповідає голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук. Це четверта машина, яка працювала з нашими хлопцями, працювала більше 8 місяців на передку. Вона вивозила поранених хлопців. Хлопці статистику дали, це більше 200 хлопців, вони вивезли в лікарні. Авто забрали з передової через поламку двигуна, каже Сергій Вавренчук. Зараз цю машину ми відремонтували. Поставили нову резину, відремонтували двигатель і машину передаємо в нашу районну лікарню для того, щоб вона також допомагала пораненим бійцям возити їх на лікування. За словами Сергія Вавренчука, з початку повномасштабного вторгнення це вже четверта автівка швидкої допомоги, яку волонтери купують власним коштом і передають до лікувальних закладів або Збройним силам України. Одну машину ми передали в Херсон. Вона працює там, друга машина в госпіталі ветеранів війни, ще одна машина в нашому кардіоцентрі. За словами завгоспора і лікарні Олександра Коваленка, передане авто візьмуть на баланс лікувального закладу. Михайло Жила, Оксана Євтухова, новини на Суспільному, Хмельницький.